Та з приводу тарифів ми працюємо над тим, щоб цієї зими було зниження, були зменшені платіжки за опалення. Це дуже важливо. І також знайшли цікаве рішення, яке дозволить наступної зими зменшити тарифи на тепло майже наполовину. Це буде окрема, дійсно окрема програма. Ми готуємо цю інформацію, готуємо етапи, що буде зроблено, які кошти будуть виділені. Це точно буде не за ваші кошти. То на основі чого нам предоставляються ці платіжки? Ми просимо, щоб була єдина ставка. Надати прозорий механізм ціноутворення на комунальні послуги місцевого значення по місту Чугуєві та Чугуївської ОТГ. А саме на воду, каналізацію, теплопостачання, вивіз побутових відходів, утримання будинків. Провести термінову інвентаризацію газової та електромереж на території міста Чугуєва та Чугуївської ОТГ. Перевірку всіх документів. У разі захоплення будь-якої з мереж сторонніми особами звернутися до правоохоронних органів для порушення кримінального провадження. Прийняти до територіальної громади міста Чугуєва та передати на позабалансовий облік управління ЖКГ та екології міської Чугуївської міської ради майно газових та електромереж, що знаходиться на території Чугуєва та Чугуївської ОТГ. Підтримуєте? Тому просимо підписати прошення. Ми сьогодні зібралися на мітингу щодо тарифів. Чому ми зібралися під міською радою? Тому що частина тарифів, вони пов'язані напряму з рішеннями депутатів і міського голови. Тому тариф на опалення, тариф на водопостачання – це тарифи, які узгоджують депутати. І ми хотіли заслухати звіти керівників комунальних підприємств для того, щоб зрозуміти, яким чином місцевим жителям, чугуївцям приходять такі високі платіжки за воду, наприклад, дорожче, ніж в Харкові, або за тепло. Ми написали обращення к нашому меру, депутатам Чугуївського горсовета. Є обращення президенту, Верховної Ради України, Кабінет міністрів. А то, что необходимо снизить тарифы в газ и свет, также вода, теплопостачание и другие коммунальные послуги. У Гаманцю вдарить ціна на газ, адже його вартість збільшилась подекуди майже вдвічі, порівняно з груднем. Відповідно, разом з газом зросте і вартість опалення та гарячої води. Також з 1 січня зміниться і тариф на холодну воду. В середньому ціна зросте на 20%. Ще мало хто отримав платіжку з підвищеними тарифами. Сьогодні ми знаходимося в місті Чугуєво Харківської області, в якому теж зібрались люди, яких не влаштовує, навіть депутатів не влаштовує цифра у цій самій платіжці. Бо опалення, вода, все коштує дорожче. Чому? Незрозуміло. Не тільки по поводу заоблачних тарифів, но і о качестві предоставляємых услуг. Сьогодні ми приїхали в Чугуєв по просьбі наших дівчат-активістів, які з першого дня підтримували нас. Солідарно виступаємо за їхні требовані, а іменно о стабілізації і зниження тарифів ЖКХ. Просимо вас негайно зібрати позачергову сесію Чугуївської міської ради та прийняти звернення до президента України, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради України та НКРПЛ. Народ каже, що олігархи війни. Я теж так вважаю. А ось що відбувається. А ще навесні можуть переглянути тарифи і на утримання прибудинкових територій.